Zrobil hned matchem, v jakom zahraje Jean Ada i Jed Trump. Ada 3. ratingu, Trump 4. Turnír Scottish Open, 2. round. Також на цьому турнірі і грає Дін Джін Ху, Джек Пісовський. На понтиці Нахи. Марк Селбі, Джо Хіггіншен, Мерфі. Так, початок першого фрейму. Мать грається в 7 фреймі. Мать за вихід. 3 раунд турніра Scottish Open. Трамп забиває червоний шар. Ближню праву лузу. Вихід на розовий шар. Так, дальній удар Трампа. І Трамп виграє перший фрейм і веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму.
tantissimo. Thank you.